Параграф 23. Освічений абсолютизм. Поняття освіченого абсолютизму. Один зі шляхів досягнення свободи, рівності та братерства. Просвітителі вбачали в діяльності освічених монархів, мудреців на троні, які, користуючи своєю владою, сприятимуть справі освіти суспільства і встановлення справедливості. Уявлення про державу як головний інструмент досягнення суспільного блага було пануючим у той час. Проте розуміння монархами рівності і свободи знаходило прояв лише в закріпленні прав і привілей кожного стану в межах абсолютної монархії. У результаті епоха просвітництва спричинила таке явище, як освічений абсолютизм. Воно мало загальноєвропейський характер. Його змістом було знищення або перетворення згори найбільш застарілих феодальних порядків. Монархи, які здійснювали цю політику, представляли своє правління як союз королів і філософів. Ключовим у політиці освіченого абсолютизму стала ідея переустрою держави на засадах розуму. Із цього випливало, що існуючі устрій держави, влади, система відносин у суспільстві мали бути переглянуті та, в разі потреби, змінені з точки зору їх доцільності згідно з новими умовами. На чолі всього цього процесу мав стояти монарх-філософ. Найбільш яскраво риси освіченого абсолютизму проявилися в правлінні Марії Терезі та Йосипа II Австрія, Фрідріха II Прусія і Катерини II Росія. На практиці освічений абсолютизм знаходив прояв у проведенні адміністративних реформ, обмеженні впливу церкви, запровадження системи державної освіти, упорядкуванні системи податків, змінах становища деяких прошарків суспільства тощо. Володіння австрійських габсбургів, реформи Марії Терезії та Йосипа Другого. Вестфальський мир 1648 року надовго закріпив роздробленість німецьких земель. У Німеччині налічувалося близько 300 князівств, 51 вільне місто і майже півтори тисячі самостійних рицарських володій. Усі ці держави було об'єднано у священно Римську імперію, німецької нації. Проте реальна влада імператора, який належав до родини австрійських габсбургів, поширювалася лише на його родові володіння. Загальнонімецький Регстаг, представницький орган, який засідав у Регенсбурзі, теж не мав реальної влади. У Німеччині не було ні єдиної армії, ні об'єднаних фінансів. Землі мали різний рівень економічного розвитку. Кожний князь поводився як абсолютний монарх. найбільшими державами імперії були Австрія, Брандербург, Прусія, Саксонія, Баварія. Крім того, Австрія і Прусія мали володіння, які не входили до складу священної Римської імперії. Так під владою австрійських габсбургів, крім австрійців, були чехи, словаки, хорвати, угорці, італійці та інші народи. Усі вони розмовляли різними мовами, мали самобутню культуру звичаї. Кожна із земель володінь габзбургів жила за своїми законами, мала власну скарбницю і свого головного міністра, канцлера, зберігалися станово представницькі зібрання чини із місцевих дворян, духовенства городян. Чини затверджували податки з населення. Монархію габзургів для зручності називають Австрією. Хоча на той час Австрія була лише однією зі складових держави, яка називалася спадковими володіннями австрійського дому Габсбургів. Величезний вплив у суспільстві мала католицька церква, а протестанти зазнавали переслідувань. Економічний розвиток окремих володінь відрізнявся найбільш розвиненими були, власне, Австрія та Чехія, найвідсталішими Тіроль та Угорщина. В Австрії та Чехії розвивалося цехове ремесло, створювалися мануфактури, металургія і обробка металів були провідними галузями. Місто відень наприкінці XVII століття налічувало 100 тисяч жителів. Уряд проводив політику меркантилізму, сприяв розвитку власної промисловості, особливо військової. Аграрні відносини були різними. У Тіролі селяни-горці були особисто вільними. У Чехії, Угорщині, Словаччині селяни були кріпаками, в Австрії фактично вільними. Період кінця XVII-початку XVIII століття Австрія провела в майже нескінченних війнах. Головними її противниками були Османська імперія, Франція, а згодом і Прусія. У цих війнах імперія з одного боку розширила свої володіння, а з іншого розтратила фінансові і матеріальні ресурси. Загострилися соціальні та національні проблеми, які призвели до вибуху повстань у Чехії та Угорщині. У 1740 році помер імператор Карл VI, у якого не було спадкоємця престолу за чоловічою лінією. Наступником імператора, згідно з прагматичною санкцією, стала його 23-річна донька Марія Терезія. Їй одразу довелося вступити в боротьбу з претендентами на престол. Війна за австрійську спадщину 1740-1748 роки. Марія Терезія зуміла захистити своє право, але Австрія втратила Селезію. Згодом це призвело до нового збройного протистояння семилітньої війни. Прагматична санкція закон про престолонаслідування, який проголошував неподільність володінь гавзбургів і про перехід престолу за жіночою лінією в разі відсутності спадкоємців-чоловіків. За всю 650-річну історію династії Габсбургів Марія Терезія була єдиною жінкою на престолі. Її розум, освіта, природні здібності викликали захват і друзів і ворогів. Більша частина правління Марії Терезії була пов'язана з війнами, саме участь у цих війнах і спонукала імператрицю реформувати армію. Великі зміни було здійснено і у внутрішньому житті імперії. Марія Терезія мала 16 дітей, найвідомішими з яких були Марія Антуанета, королева Франції, страчена разом із чоловіком Людовиком XVI під час Великої Французької революції кінця XVIII століття, та Йосип II, який заступив свою матір на престолі. Марія Терезія започаткувала в імперії реформи в дусі освіченого абсолютизму. Майже всі реформи були продиктовані прагненням Марії Терезі відстояти єдність своїх володінь, Із метою посилення центральної влади було створено державну раду і центральний суд, завдяки чому вся повнота влади зосередилася в руках імператриці. Австрія і Чехія були об'єднані під владою одного канцлера. Для успішного введення війни було здійснено військову реформу. Вербування найманців замінили рекрутськими наборами, що дало можливість збільшити армію зі 108 тисяч до 278 тисяч воїнів. Було уніфіковано систему податків, запроваджено загальний податок на прибуток, який сплачували всі верстви суспільства. Ліквідовано внутрішні митні кордони. Селянам надали право викуповувати їхні наділи, панщину обмежили трьома днями на тиждень. Було видано цивільний Терезіанський кодекс і кримінальний кодекс Терезіанська Немезіда. Здійснювалися заходи з розвитку освіти, було запроваджено загальну шкільну освіту і відокремлено школу від церкви. Значно більших успіхів у проведенні реформ досяг син Марії Терезі і Йосип ІІ, самостійне правління 1780 1790 роки. Він був освіченою і розумною людиною, вихованою на ідеях просвітництва. Йосип II замислив широку програму реформ, які на його думку мали покращити життя підданих. Він вдався до подальшого посилення центральної влади. Було скасовано. Права провінційних станових зборів, посилену владу канцлерів, яких призначав імператор, зрівняно в правах усі землі, у судах та адміністраціях запроваджено німецьку мову. Йосип ІІ прагнув підкорити собі церкву і послабити її вплив на суспільство. Він постановив, що панські укази і розпорядження оприлюднювалися лише за згодою уряду, а чернечі ордени були підпорядковані місцевим єпископам. Зменшив кількість монастирів і ченців. Церковні школи було переорієнтовано на світське навчання і підпорядковано Вищій навчальній комісії. Зрештою, він наважився на втручання у внутрішню структуру католицької церкви і навіть змінив деякі обряди. У 1781 році було скасовано особисту залежність селян. Проведення Йосипом II реформи викликали широкий опір у суспільстві. Селянською реформою були невдоволені поміщики, особливо угорські. Релігійна спричинила конфлікт із папою та повстання в Бельгії, адміністративні загострили суперечності між народами імперії. Зрештою, наприкінці свого правління, Йосип II скасував свої реформи, крім селянської та введеної віротерпімості. Я мав нещастя бачити, як усі мої плани занепадають, сказав перед смертю Йосип II. Піднесення Брандербург Пруської держави освічений абсолютизм Фрідріха II Великого. Після Вестфальського миру основні володіння Брандербурзьких курфюрсів складалися з чотирьох частин. Брандербургу Прусія до 1657 року перебувала у васальній залежності від Польщі, східної Померанії герцогства клеве, розташованого на Рені. Через землі Брандербургу Прусії пролягали основні торговельні шляхи, переважно річками з Німеччини до Балтійського та Північного морів. Отож, майже вся хлібна і посередницька торгівля з Англією та Нідерландами опинилася в руках Брандербурзького курфюрста. Це зумовило економічне піднесення цих земель. Особливо швидко процес посилення Брандербургу пруссії відбувався за правління курфюрста Фрідріха Вільгельма, проголосивши у своїх володіннях віротерпімість і пільги для переселенців. курфюрст домігся прибуття значної кількості кваліфікованої робочої сили. Він розгорнув роботи з будівництва каналів, осушування боліт, що збільшило кількість придатних для землеробства земель і покращило торговельні відносини з Англією та Нідерландами. У сфері торгівлі і промисловості проводилася політика меркантилізмом. Засновувалися державні мануфактори. Навіть в'язниці було перетворено на майстерні, заборонялося вивезення монет срібних золотих. Натуральний податок замінили грошовим. Було впорядковано систему збирання податків. На державній службі встановлювалася сувора дисципліна. Усі ці заходи сприяли створенню міцної фінансової системи і сильного війська, 30 тисяч воїнів. У 1657 році Фрідріх. Вільгельм домігся припинення васальної залежності Прусії від Польщі. Його син Фрідріх, І за участь у війні за іспанську спадщину на боці імператора, отримав від нього титул короля Прусії. Для здійснення загарбницьких планів потрібно було велике військо, а отже, і значні кошти на його отримання. Тому наступний король Фрідріх Вельгельм І під час свого правління запровадив сувору економію. Завдяки таким заходам склад армії було доведено до 80 тисяч воїнів. в армії панувала сувора дисципліна, знаменита пруська муштра. Проте наука і мистецтво занепадали. Політику Фрідріха Вільгельма І щодо збільшення володінь Прусії продовжив його син Фрідріх ІІ. Ставши королем, він одразу вступив у війну проти Австрії і захопив більшу частину Селезії. Війна перетворила Прусію на впливову європейську державу, і Фрідріх ІІ виношував нові загарбницькі плани. Проте Семилітня війна ледь не закінчилася для Фрідріха катастрофою. Хоча війна не змінила карти Європи, а Прусія не змогла здійснити своїх загарбницьких планів, вона піднесла Прусію на рівень Австрії. Фрідріх II не залишав спроб збільшити територію Прусії. У 1772 році він разом із Росією та Австрією взяв участь у першому поділі Польщі. Після цього Фрідріх II повернувся до свого захоплення літературою та мистецтвом. А він написав чимало музичних творів і листів до філософів. З ім'ям Фрідріха II пов'язаний період просвітництва німецької історії. Усі заходи, хоча вони іноді збігалися з ідеями просвітництва, були спрямовані лише на те, щоб зберегти і покращити військово-економічний устрій держави. Із цією метою король проголосив повну віротерпимість. Було видано збірник законів Фрідріхів Кодекс, за яким запроваджувався рівний для всіх і незалежний суд. скасовувалися тортури. Фрідріх II також дбав про розвиток землеробства і промисловості, особливо військової. Відкривалися банки, будувалися канали, дороги, здійснювалося масштабне будівництво у Берліні та Поздамі. Запроваджуючи реформи, король не змінював соціальної структури суспільства. Дворяни, яких він вважав єдиною опорою армії, залишалися панівною верствою. Для покращення становища поміщицьких селян він провів незначну реформу в Померанії, забороняв зганяти селян із землі та збирати їх на діли. Фрідріх Другий побоювався, що зміни в становищі селян позбавлять його армію рекрутів. Проте становище державних селян покращилося. Вони отримали право володіти землею і передавати її у спадок. Ця реформа була продиктована прагненням, щоб Україні не зменшувалась кількість тих, хто сплачує податки. Фрідріх ІІ піклувався про розвиток вищої частково середньої освіти. У 1763 році була запроваджена загальна обов'язкова початкова освіта, проте її якість була низькою. Російська імперія у 18 столітті. Реформи Петра І дали могутній поштовх у розвитку Російської імперії. Особливим досягненням країни у другій половині 18 століття стала металургія. Наприкінці століття Росія. Вийшла на перше місце у світі з виробництва та експорту продукції залізоробних заводів. Іншою важливою галузю промисловості було кораблебудування. Загальний обсяг зовнішньої торгівлі зріс у п'ять разів. При цьому вивезення переважало над ввезенням. Незважаючи на успіхи, країна залишалася переважно аграрною. Більшість населення 95,9% – жила в селах, де майже половина 48,7% – перебувала у кріпосній залежності від поміщиків. У січні 1725 року Петро І помер. Не залишивши законного наступника престолу, це дало привід до низки державних переворотів. Узагалі, другу чверть XVIII століття нерідко називають епохою палацових переворотів і правління фаворитів. На престолі змінилося декілька правителів Катерина І, 1725-1727 роки, Петро II – 1730 роки. І Анна Іванівна 1730-1740 роки, Іван V 1740-1741 роки. Нововведення царя ще не встигли вкорінитися. Це зумовило гостру боротьбу між новими дворянами, які здобували собі звання відданою службою та нащадками бояр князів, які прагнули відновити колишній вплив і цим обмежити владу царя. Після вступу на престол доньки Петра І Єлизавети 1741-1761 рік влада нарешті стабілізувалася. На початку правління Єлизавета Петрівна не дуже переймалася державними справами. Вона полюбляла гарний одяг, бали, фейерверки, карнавали та інші розваги. Проте з часом стала серйозно ставитися до своїх обов'язків і проявила себе розсудливою і мудрою правителькою. За 20 років перебування Єлизавети на престолі було відновлено систему правління, започатковано Петром І, скорочена кількість при дворі іноземців-службовців. Значною подією стало скасування у 1753-1754 роках внутрішніх митних кордонів, що сприяло розвитку торгівлі. Водночас Єлизавета здійснила низку заходів, спрямованих на зміцнення становища дворянства. Так поміщикам дозволялося збирати подушне, продавати своїх селян для здачі в рекрути. Свідченням зміцнення російської держави стали її перемоги в семилітній війні. Наступно Єлизавети став її племінник Карл Петро, Ульріх, онук Петра І і Карла XII, що правив Російською імперією під іменем Петра III. Він був при владі лише 186 днів, але встиг видати указ про перехід церковних земель до держави, послабив гоніння на старообрядців. Найважливішою його справою став маніфест про вольності дворянства, яким скасувалася обов'язкова служба для дворян. Петра III було усунуто від влади 28 червня 1762 року, внаслідок останнього у XVIII столітті палацового перевороту. Новою імператрицею стала Катерина II 1762-1796 роки. Період її правління називали золотим віком Російської імперії. Софія Августа Фредеріка Ангальд Цербська походила з роду небагатих німецьких князів. Її батько був генералом в армії прусського короля Фрідріха II. За протекцією короля її одружили з Петром Федоровичем Петро III, племінник Єлизавети Петрівни, онук Петра І. Після прийняття православ'я принцесу охрестили Катериною Олексіївною. На відміну від свого чоловіка, розумна і чистолюбна Катерина швидко вивчила російську мову та особливості менталітету, національного характеру, способу мислення народу. Діяльність цариці виявилася настільки активною і зрозумілою, що незабаром забулося німецьке минуле государині матушки. Катерина II продовжила реформи, спрямовані на подальше зміцнення самодержавства. Отримавши владу з рук дворянства, вона діяла винятково в його інтересах. Так Катерина II остаточно перебрала на себе право видавати закони укази. Своїми указами Катерина II заборонила кріпосним селянам подавати скарги на поміщиків до урядових органів, дозволила поміщикам засилати селян за провини до Сибіру, продавати їх без землі. У 1783 році поширила кріпосне право на лівобережну Україну Слобожанщину. Вершиною дворянських привілеїв став маніфест від 21 квітня 1785 року, про жаловані грамоту і містам. За дворянами юридично закріплювали селян із нерухомим майном. Дворян звільняли від податків, повинностей та лісних покарань, обов'язку нести військову і державну службу тощо. У містах створювалися міські думи, а міщани поділялися на шість розрядів за майновим цензом. Для роздачі земель дворянам Україні було проведено секуляризацію монастирських земель. Відбувалася подальша централізація та бюрократизація державного апарату. Катерина II зосередила в своїх руках усю повноту виконавчої влади. У 1775 році було здійснено адміністративну реформу, за якою територію Росії переділено на 50 губерній замість 23, які у свою чергу складалися з повітів. Імператриця скасувала особливий Прибалтійський порядок, реорганізувала управління Донським краєм. Було ліквідовано гетьманство на Лівобережній Україні та Козацький устрій у Слобідській Україні 1765 рік. 3 серпня 1775 року царським маніфестом було оголошено про ліквідацію Запорозької Січі. У 1781-1783 роках на Гетьманщині скасувався полково сотений адміністративний устрій і вводився повітовий замість гетьманщини. Утворювалося малоросійське генерал-губернаторство. Самобутня Україна була перетворена на пересічну частину Російської імперії Малоросію. Посилення кріпосного гніту, свавілля, земновласників, важке становище уральських приписних робітників, утиски козацтва спричинили селянську війну 1773-1775 роки під проводом донського козака Омеляна Пугачова. Війна охопила величезну територію, південний та середній Урал, Західний Сибір, Башкирію, Пермський край. Прикам'я Поволжя та Дон. Незважаючи на ряд перемог над урядовими військами, повстання було жорстоко придушене, а кріпосницькі порядки проіснували аж до 1861 року. Період правління Катерини II став часом розширення володінь Російської імперії, завдяки майже безперервним війнам і дипломатичним домовленостям до Росії було приєднано такі території. Північне Причорномор'я та Крим, Північний Кавказ, частина Казахстану, Правобережна Україна, Білорусія, Литва, частина Фінляндії. Закріпилася Росія і в Північній Америці, Аляска, Тихоокеанське узбережжя Америки. Росія розправилася зі своїми давніми противниками Кримським ханством, Річчю Посполитою та Швецією. Висновки Священна Римська імперія німецької нації після 30-літньої війни залишалася роздробленою державою. Наймогутнішими з німецьких держав були Австрія та Прусія. У XVIII столітті провідною галузі економіки німецьких земель залишалося сільське господарство, яке переживало період піднесення. Після смерті Петра І Росія вступила в епоху палацових переворотів. 1725-1762 роки, які були закономірним етапом у зміцненні абсолютизму Росії. У результаті палацових переворотів змінилося становище дворянства, розширилися його права і привілеї. У другій половині 18 століття завершився процес формування Російської імперії. У внутрішній політиці відбулося остаточне оформлення абсолютизму, який за часів Катерини II мав риси освіченого. Зміцнили кріпосницькі відносини. Соціальні виступи населення жорстоко придушувалися.